розірвати усі зв'язки з ворогом. На Рівненщині заборонять діяльність церков Московського патріархату. Про це йшлося сьогодні на позачерговій сесії Рівненської обласної ради. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш переконаний, що це рішення вкрай важливий крок не лише для області, а й для всієї країни. Адже під час повномасштабного вторгнення будь-яких зв'язків із ворогом бути не може. Зважаючи на те, що Російська Православна Церква є ідеологічним продовженням режиму держави-агресора, співучасницею воєнних злочинів та злочинів проти людяності, що вчиняються від імені Російської Федерації та ідеології руського міра, діяльність в Україні Російської Православної Церкви заборонена. Так, відповідне рішення підтримали 47 депутатів, тож відтепер усі релігійні громади Рівненщини зобов'язані відмовитися від зв'язків з Московською церквою. Відповідний заклик отримує кожна релігійна громада Рівненської області. Окрім цього, громади мають проконтролювати і використання будівель, які раніше належали до парафій УПЦ МП. Зокрема, розірвати угоду на оренду земель, на яких збудовані церкви УПЦ МП, що не перейдуть до ПЦУ. Ми також звертаємось до керівників громад, тому що багато культових споруд, якими користується Українська Православна Церква, належать громадам. І саме громадам так само треба проаналізувати свої земельні рішення, взяти за основу наше рішення про скасування рішення виконкому Рівненської обласної ради про передачу їм цих об'єктів. На сьогодні правової основи користування немає. Складніша ситуація із монастирем у Корці. Цей монастир має у власності будівлі та землі, на яких вони розміщені. Тож, аби область мала вплив на монастир, для початку Рівненська ОДА має довести його належність до ворожого духовенства. І лише тоді можна буде заборонити її діяльність. І я впевнений, що обласна державна адміністрація, як уповноважений орган, на підставі нашого сьогоднішнього рішення, на підставі закону, підписаного президентом, подасть до суду і виграє цей суд, і цю організацію признають афілійованою з Російською Православною Церквою, а відтак вона буде заборонена її діяльність в Україні. До слова, закон про заборону діяльності московських церков вступає у дію через 30 днів після його підписання. Вікторія Якимець та Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.